Я думаю, що частина населення деколи забуває, що йде війна. Одні говорять, а хай всі воюють, потім я піду. Які скажуть, хай міністр йде воювати. Звичайно. Саме головне, коли боєць попадає на фронт, перший вибух, артилерійський вибух, скид дрону, наприклад. От. І головне, щоб він не боявся психологічно. Я трошки побаюсь. Це воно зараз вибухне, ні? Литва! Виходить, що в розпал війни людина вирішує випробовувати долю в тисі. Вона гине там або гине десь в горах і обирає цей шлях ризикнути, а не долучитися до війська. Де і що держава зробила не так? Є люди, є відсоток людей, які не хочуть воювати, які бояться. Так нехай в першу чергу йдуть поліцейські. Вони ж люди навчені, зі зброєю вміють поводитися. Ви говорите, що поліцейський навчений, але це не має нічого спільного з окопом. Бачите, вже навчили відбивати ліжка. Що значить відбивати? Хто ще не навчився. Ну, бачите, як рівненько заправлено. Так. Це означає, що ця людина служила 100% до цього в Збройних силах України або Радянського Союзу. А ця не служила? А ця, скоріше всього, що не служила людина, тому що або не навчили її за 2 роки чи за 3 служби. Скільки тут танкістів готують? Скільки часу? Перший курс 5 тижнів, а потім вже готуються вони протягом кількох тижнів вже безпосередньо на цих танках. Рік тому, коли ми з вами писали інтерв'ю, я у вас тоді запитувала, де ваш син. І ви сказали, що ваш син має поганий зір. Зараз ситуація змінилася, і люди з поганим зором теж можуть бути долучені до війська. Де зараз ваш син? Пане міністре, ми з вами говорили рік тому. Я якраз подивилася, це було в липні 23-го. Мені здається, тоді суспільство жило трошки, я не хочу сказати веселішими, але ну трохи обнадійливішими настроями, аніж зараз. Зараз триває активний процес мобілізації після того, як вступив у дію закон. І на тлі цього я бачу, що, наприклад, прикордонна служба, яка підпорядковується Міністерству внутрішніх справ, буквально щодня звітує про затримання чоловіків, які намагаються перетнути кордон. Або тисою, або через гори, або через ліси. Скажіть, будь ласка, який порядок цифр? Скільки людей прикордонники затримають щодня при спробі перетнути кордон? Важко сказати загальну цифру, тому що ми затримуємо людей не тільки безпосередньо на кордоні, а на блокпостах, на пунктах, які знаходяться за 5-10 кілометрів від кордону. Це стосується також і підрозділів поліції, які допомагають прикордонникам нести службу саме на підступах до прикордоння. Тому ми говоримо, звичайно, що про десятки людей кожного дня. Буває 10, буває 20, буває 30. І ми говоримо не тільки про людей, які хочуть переплисти, наприклад, як ви говорите, тису, так, або пройти ліс, або пройти через гори. Ми говоримо про тих людей, які на пунктах пропуску намагаються пройти по підробним документам. І це достатньо великий процент, приблизно 15% таких наших громадян. І враховуючи те, що кордон з Румунією, Словаччиною, з Польщею, з Молдовою, з Угорщиною. Угу. Він з нашої сторони мінімально захищений, скажімо так, технічно не обладнаний. Є труднощі застосування великих сил і прикордонників, як я вже сказав, поліції, для того, щоб закрити цей кордон з Європейським Союзом для наших громадян, які хочуть нелегально, хочу підкреслити, пройти через наші кордони. І тим не менш, порядок цифр? Я говорю, десятки. Десятки в день. Десятки, а загальну статистику ви маєте від початку повномасштабного вторгнення? Так, звичайно, маю, але я не скажу, тому що ці цифри на сьогоднішній день закриті, і вони не відображають реальний стан справ, тому що тих людей, яких ми затримуємо за 15, за 20, за 10 кілометрів до кордону, ми також в ці цифри рахуємо. Але я можу припустити, що від початку повномасштабного вторгнення це десятки тисяч. Ні, це завищена цифра. Радіо «Свобода» просто зверталося до прикордонної поліції Румунії, і нам там надали офіційну статистику, що лише до Румунії нелегально дійшло 12 700 чоловіків з України від початку повномасштабного вторгнення.
краще б вони нам цих людей ще видали назад. Наскільки я розумію, українська влада, можливо, би і хотіла отримати цих людей назад, але там, опинившись уже там, вони потрапляють під захист держав Європейського Союзу, як біженці, як шукачі притулку, і найімовірніше їх ніхто повертати не буде. Ми ведемо консультації з нашими колегами з Європейського Союзу. Звичайно, що кожна країна Європейського Союзу діє за законами і за правилами Єврокомісії. Тому ці переговори будуть тривати і надалі щодо можливого повернення наших громадян, якщо вони нелегально перетнули кордон. Але поки що позиція Європейського Союзу, наскільки я розумію, одностайна, ніхто їх повертати не буде. Здебільшого, так. Пане міністр, ви запросили нас сюди на полігон, в тому числі, щоб і показати, як проходить підготовка мобілізованих. Знаєте, можна почути багато нарікань, що ледь одразу на СТЦК там забирають в окопи, не готують і так далі. Ну, у вас зараз є принаймні шанс розвіяти ці тези і пояснити, як насправді відбувається підготовка для військовослужбовців. На цьому центрі зараз знаходиться близько тисячі мобілізованих наших бійців, які були мобілізовані з органів державної влади. І ми чітко пояснюємо повністю весь шлях кожного мобілізованого, кожного військового. Практично вони після навчання, перше навчання буде близько 5 тижнів проходити, вони вже будуть знати. 5 тижнів базово для всіх? Це базово для всіх, угу. Після цього буде вже по спеціальностям, по спеціалізаціям наші військові будуть вже проходити навчання. Ну і потім вже буде визначатися, яку частину вони пройдуть. Угу. Для того, щоб коли наші бійці вже направляються до військової частини, вони знають вже командира, він має знати командира відділення, командира взвода, командира роти, для того, щоб вже прямо тут, на полігоні, пройти весь вишкіл в складі цих підрозділів, для того, щоб кожен знав, що його очікує в майбутньому, може очікувати на полі бою. Нагадую, голова максимально сильно прижата до підлоги. Це заняття з тактичної медицини. Тактична медицина, можу сказати, що у нас на сьогоднішній день така ситуація склалася, що якщо в перші місяці війни для нас це було трошки незвично і було проблемно вчити людей, тому що в нас не вистачало інструкторів тактичної медицини, і в нас не було досвіду, то перші місяці війни показали, що нам дуже швидко треба готуватись. Той характер отримання поранень, який ми в перші місяці війни побачили, отримали, він нас змусив тактичну медицину практично поставити на потік і поруч взагалі з бойовою підготовкою. Тобто це одна із основних, якщо не основна складова підготовки бій кожного бійця. Це повноцінні 5 тижнів навчання. Тільки в неділю ми даємо можливість трошки перепочити, подзвонити рідним або ж привести себе в порядок за тиждень. Тобто ці люди починають працювати, ці люди цивільні, вони ніколи не тримали в руках зброю. Ці люди, які боялися частина, вони не знали, куди вони йдуть, як вони йдуть. І наша задача зробити, по-перше, їм привити впевненість в своїх силах, в своїх можливостях. Ну і, звичайно, що ми чітко маємо знати. Це навчання, яке тут проходить, і той вишкіл, який буде вже проходити пізніше, він має зберегти життя та здоров'я особовому складу. А для цього він має чітко знати, починаючи з цього полігону, свого командира. А скажіть, будь ласка, тут військовослужбовці, це ті, які долучилися до лав Національної гвардії, чи тут всі, які через ТЦК, ні, через суд? В даному випадку це Національна гвардія. Це Національна гвардія. Да, це ми будемо поповнювати підрозділи, бойові бригади Національної гвардії України. Головне, щоб вони не боялися вибухів, щоб вони не боялися, щоб вони чітко розуміли команди командира. А це імітація окопів? Так, звичайно. Імітація окопів, вони мають... Ломка проходить в перший тиждень. Це м'язове навантаження. Тому що такі фізичні навантаження треба в них зайти. Навіть якщо ви несете за собою рюкзак і зброю, ви маєте інші групи м'яз працюють. Ну і звичайно, що якщо перший, другий день, третій раз і ще ми йдемо на
Другий ще на адреналіні, то потім люди починають стомлюватися і вони починають сумніватися у своїх силах. Я хотіла проговорити організаційний момент мобілізації. Чи правильно я розумію, що поки людина не потрапила в ТЦК, поки їй не вручили повістку, вона ще може долучитися до лав Національної гвардії? Якщо їй вручили повістку і вона вже в ТЦК, вона йде в Збройні Сили України? Ні. Людина, коли приходить до ТЦК, вона може сказати, я хочу служити в підрозділах Національної гвардії. У нас її одразу відправлять в підрозділи Нацгвардії. У нас є рекрути, які, і особи, які відповідають з військових частин, з управління Національної гвардії чи Державної прикордонної служби, які супроводжують цих людей. Це добровольці, які приходять до мобілізації. Що стосується загального числа мобілізованих наших громадян, то звичайно, що Генеральний штаб частину квоту віддає відповідно до чисельності наших підрозділів до потреб, також частину на Державну прикордонну службу та Національну гвардію України. Якщо, наприклад, ми підібрали військові частини, підбирають, у них є рекрутингові підрозділи, підбирають, наприклад, там 10, 20, 30, 50 чоловік, то Генеральний штаб іде нам на зустріч, і цих людей через ТЦК ми забираємо зразу до Національної гвардії. Саме головне, коли боєць попадає на фронт, це перший вибух, артилерійський вибух, скид дрону, наприклад. І головне, щоб він не боявся психологічно. Я трошки побаюсь. Це воно зараз вибухне, ні? Давайте сюди. Вибухає воно трохи далі. Ага. Лізва! Ми тут зараз показуємо ідеальну картинку. Це ідеальна картинка, як хтось має таку можливість і шанс пройти навчання. Але ж в інтернеті ти дуже часто бачиш якісь там дописи військовослужбовців, навіть чинних військовослужбовців, які описують жахливий досвід учебки. Значить, є й жахливі приклади. Я не бачу жахливих прикладів. Я відповідаю за Міністерство внутрішніх справ і відповідаю за функціонування навчальних полігонів, які є в нашій структурі. Ми їх розбудовуємо, ці полігони. Ми маємо забезпечити людям нормальне проживання, нормальне харчування, екіпірування, ну і, звичайно, навчання. Я на початку не дарма згадала про тису, тому що, наскільки я пам'ятаю, за офіційними даними, 30 потопельників вже виявили в тисі, так? Людей, які топляться, гинуть. У мене, можливо, філософське питання, але дивіться, як так виходить, що в розпал війни людина вирішує випробовувати долю в тисі, так? Вона гине там або гине десь в горах і обирає цей шлях ризикнути, а не долучитися до війська. Де і що держава зробила не так? Ми говоримо про людей, про більшість людей, 99%, які добровільно пішли на фронт, розуміючи, що вони там можуть загинути або бути поранені. І ми говоримо про 1% громадян, які не хочуть йти на фронт і виконувати свій конституційний і громадський обов'язок. Чому ви кажете, що це 1%? Ви рахували? Які переходять кордон. Ми ж говоримо про кордон з вами. Ви мені говорите про тисну. Я не знаю, чи це 1%. Ви мені цифри не озвучили. Приблизно 1%. Угу. До 1% навіть. Більшість громадян знаходиться у нас в силах оборони та безпеки і знаходяться на фронті. Ті, які мобілізаційного віку, і ця цифра близько 1 мільйона. І ми говоримо, ви говорите про 30 осіб, там, чи про тисячу, чи про 12 тисяч, які перейшли кордон або намагались перейти кордон. Лише до Румунії 12. Я умовно кажу. В Румунії гори, і до Румунії найлегше перейти. Угу. Тому така цифра найбільше в Румунії. Тому тут ці цифри, якими можна гратися, але не потрібно, тому що я думаю, що це була проблема будь-якої країни. Є люди, є відсоток людей, які не хочуть воювати, які бояться. Тим паче ми говоримо не тільки про ухилянтів. Якщо ми говоримо про кордон, то це контрабандисти. Ми говоримо, якщо це кордон, ми говоримо про злочинців, які намагаються уникнути покарання і перейти кордон, і опинитися в іншій країні, і там отримати притулок. Ми говоримо про широкий спектр громадян. Справа в тому, що і до цього були такі випадки, що люди переходили нелегально кордон. І до цього були випадки, коли люди топилися в річці Тиса. Але по іншим причинам.
Тобто це не через мобілізацію? Це не тільки через мобілізацію, звичайно. Ви згадали про контрабандистів. Якраз хочу нагадати, що в тих краях, де зараз там перепливають Тису і переходять гори, раніше найчастіше там контрабанда оберталася довкола цигарок. Зараз виглядає так, що бізнес побудували і на переправі людей. Я буквально нещодавно говорила з речником прикордонної служби Андрієм Демченком, коли я в нього запитала, скажіть, будь ласка, а чи були помічені в цих схемах під час переправ людей саме прикордонники? На що він мені сказав, що були помічені, але таких меншість. І там ми виявляємо цих людей. Чи дійсно ви виявляєте цих людей в лавах самих прикордонників, які беруть участь у цих схемах з переправи людей за кордон? Не тільки прикордонники, взагалі правоохоронці деколи були задіяні. І ми зараз з деякими спостерігаємо нашими працівниками, не тільки нашим працівникам системи ОВС, які, можливо, є дотичними до незаконної переправи громадян через кордон, ну і, звичайно, до контрабанди. Звичайно, ви праві, що контрабанди зараз стало десь на відсотків 30-40 менше, тому що деякі ділки переключилися на переправу наших громадян на людей, на організацію. З товари на людей. Це більш безпечніше, тому що коли ви несете, умовно кажучи, я трохи дав прощу, несете коробку з цигарками, у вас видно, що ви щось несете, і вас ми зупиняємо, у вас цигарки, контрабанда, стаття Кримінального кодексу. Якщо людину, то ви, в принципі, ні за що не відповідаєте, ви можете завжди сказати, що ви просто тут ходите, не знаю, може дивитись просто на природу. Ну, скільки ви прикордонників або правоохоронців, які задіяні в цих схемах? Насправді, десь приблизно, я можу помилятися, але це до двох десятків. Ага. Те, що можу за останній рік вам сказати, які не тільки були, наприклад, яким пред'явлені підозри, яких ми затримали, а які підозрюються в незаконній організації. Поговоримо тоді про загалом про мобілізацію. Оцей закон, який зараз діє, він же ж ухвалений з другого разу, точніше, це вже друга його версія. Коли уряд розробляв першу версію, там вона, зрештою, не дійшла до голосування, він був більш жорсткішим. І тоді я пам'ятаю, що навіть на перше засідання профільного комітету приходили окремі міністри і також голова Нацполу Іван Вигівський, і за даними журналістів переконували депутатів не ухвалювати закон про мобілізацію в його першій версії, коли в них запитали, а ви ж самі за нього голосували. На що міністри відповіли, так ми його не бачили, просто треба було проголосувати, і ми проголосували. Наскільки ви були залучений в процес підготовки законопроекту про мобілізацію? Все, що стосується діяльності підрозділів Міністерства внутрішніх справ, що стосувалося загального сприйняття деяких позицій цього закону, тому що основним розробником, оскільки виступало Міністерство оборони, звичайно, що ми давали свої і правки, і зауваження, і застереження. Ми радилися з нашими колегами, з в першу чергу з Міністерством оборони і Генерального штабу, для того, щоб уникнути неточних формулювань в цьому законодавстві. Звичайно, ми говорили тут і про залучення поліцейських до мобілізації і рятувальників до мобілізації, тому що теж є, були бажання, були такі думки, що треба необхідно всіх мобілізувати. Були такі навіть закиди зі сторони деяких посадових осіб, що всі мають служити, всі так мають бути мобілізовані. Тому задавали запитання, хто ж буде нести службу з охорони публічного порядку, хто буде розкривати злочини, хто буде гасити пожежі. І це такі от були спори. Це для прикладу привів, що відбувалося в ті дні, в ті тижні. Тобто це був така жива дискусія була. Яким чином вручати повістки, яким чином цифровізувати цей процес, яким чином порахувати громадян мобілізаційного та призивного віку. Тобто ми намагалися максимально відверто один з одним розмовляти, і потім розмовляти з законодавцями. І тому добре, що такі зустрічі відбувалися, добре, що такі робочі групи мали зустрічі і зранку, там, і ввечері, для того, щоб уже вийти на той проєкт, який вже був проголосований Верховною Радою. Який середній вік мобілізованого до Національної гвардії? Приблизно 30 років.
Але є в нас і 40-річні, є і 25-річні, і є добровольці, наприклад, які пройшли 18-19 років. Наприклад, таких дуже багато в Азові. Але 30 років – це хороший середній вік? Це хороший середній вік, так. Ну, тому що дуже часто доводиться чути від, знову ж таки, від військовослужбовців, що приходять чоловіки по там 48, 45, 52 роки. Є будь-які. Все залежить від його функціонального стану людини, від його стану здоров'я. І звідси ми маємо відштовхуватись, як використовувати дану особу. Його можна використовувати в штабі, якщо це більше старша людина. Або він може бути, наприклад, зв'язківцем. Або може бути спеціалістом по БПЛА. Якщо дуже важко, наприклад, нести на собі станковий кулемет, він занадто важкий для того, щоб людина 50 років його могла нести. І ефективність від цього бійця сумнівна на лінії фронту. Зараз 100% працівників органів правопорядку заброньовані. Всі працівники органів правопорядку, як і всі громадяни мобілізаційного віку, мають оновити свої облікові записи в ТЦК. Це що ми робимо. На сьогоднішній день дійсно працівники правоохоронних органів заброньовані, але це буде стосуватися, наприклад, відповідного відсотку. Тобто це буде залізна бронь для тої чи іншої категорії наших правоохоронців. Я думаю, в кожній категорії різний відсоток. Я думаю, що це буде однаковий відсоток для всіх категорій. Вони буде встановлений. Що ви називаєте категоріями? Ну, наприклад, національна поліція. Угу. Тобто буде визначено відсоток заброньованих осіб. Тобто буде визначена категорія, скільки людей, скільки особового складу, скільки працівників буде заброньовано. Ви ж, мабуть, чуєте оці там нарікання дуже часто в соцмережах, могли це читати, або просто від людей на вулиці. Кажуть, так нехай в першу чергу йдуть поліцейські. Вони ж люди навчені, зі зброєю вміють поводитися, і здоров'я в них непогане, тому що вони ж якось потрапили до лав правоохоронних органів. І взагалі, отут, коли вони їздять по Києву, там до рослі здорові чоловіки виписують штрафи на автомобілі, неправильно припарковані. Це можуть і жінки робити. Що би ви сказали у відповідь на оці всі закиди? Легке питання, але воно комплексне. Перше, в Національній поліції служить 17 тисяч чоловіків віком до 25 років. Це перше. По віку не можуть бути мобілізовані. Друге, поліцейські на сьогоднішній день виконують свої функції безпосередньо в областях, на території яких ведуться бойові дії. Це 25 тисяч. Чернігівська область, Сумська, Харківська, Донецька, Херсонська і так далі. Підрозділи, які приймають безпосередню участь у бойових діях, нараховують на сьогоднішній день більше 6 тисяч чоловік поліцейських. Підрозділи, які додатково придані до Державної прикордонної служби на охорону, в тому числі північного кордону з Білоруссю, плюс ще 5 тисяч чоловік. І ще формуються бригади в Національній поліції, бойові бригади, які підсилять сили оборони в найближчий час, які в найближчий час будуть направлені на підготовку на полігони. З іншого боку, я хотів би чітко сказати, що близько 50% поліцейських Національної поліції України на сьогодні будуть задіяні безпосередньо в заходах або безпосередньої участі в бойових діях, або по обслуговуванню території, в тому числі евакуація, документування воєнних злочинів, несення служби в наближених до зони бойових дій районах, 50%. Тепер ми говоримо, а як це нам вдається досягти. Раніше поліцейський, який працював одну добу, мав відпочинок 3 доби. На сьогоднішній день поліцейський, який працює одну добу, має відпочинок максимум 1 добу. Тобто ми в 3 рази скоротили відпочинок для поліцейських. Тобто навантаження на поліцію виросло десь 2,5-3 рази. І воно зараз ще буде більше рости, тому що в нас є виклики. У нас є виклики на кордоні, тому що 25 тисяч
прикордонників також знаходяться в зоні бойових дій, безпосередньо приймають участь в бойових діях, і їх треба підсилювати. Звичайно, що ми не забуваємо про криміногенну ситуацію, яка потихеньку, але починає погіршуватись, поки що стосується шахрайства, крадіжок, домашнього насильства, але наркозлочинів. Але ми маємо контролювати всі процеси, що стосуються внутрішньої безпеки держави. Тобто поліція зараз працює от на грані можливого. Тобто 50%, які людей ми ж і постійно ще направляємо зведені загони на схід та на південь. Тому що не встигають місцеві головні управління Національної поліції, не встигають справлятися з тими проблемами і з тими завданнями, які перед ними стоять. Більш того, ми кожного поліцейського обкатуємо в цих регіонах. Практично кожного. У нас дуже важко знайти чоловіка поліцейського, який не був навіть до 25 років, який не був на сході. В той же час ви говорите, що поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, нічого спільного з діями в складі відділення, взводу чи роти, чи в складі механізованого підрозділу. Нічого спільного. Стріляти з автомату по злочинцю і спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це діє в місті, але це не діє в полі, не діє в лісі і так далі. Протягом кількох тижнів ми встановлюємо такі модулі містечка. Зразу спочатку готуємо водовідвід, водопостачання, б'ємо свердловини. Це казарма, фактично це аналог казарми, чи ні? Так, тут має бути їдальня, має бути казарма, має бути медичний пункт. Якщо не вистачає місць, то особовий склад живе в таких наметах, надувні намети, вони опалюються зимою. Саме головне в армії – це дисципліна. Якщо є дисципліна, є успіх. І чітке виконання завдань, які ставить командир. А в українській армії є дисципліна? Я рахую, що є. Я можу сказати, що у підрозділі Національної гвардії або прикордонної служби поліції жорстка дисципліна. Ми з вами рік тому говорили, і ви казали, я вас тоді казала, чи не є ризики, що існує Національна гвардія, і потім це будуть внутрішні війська, які можна використати там в будь-який спосіб. Ви це спростовували. Але ви тоді мені сказали, там про що ви говорите? Коли будуть звільняти території, має хтось заходити в звільнені населені пункти, займатися розмінуванням, допомагати цивільним, перевіряти територію і так далі. І так далі. Минув рік. Дивіться, населені пункти ніякі не звільнили відтоді. Фактично. Цим хлопцям довелося піти в окопи, як і всім іншим. Але з іншого боку, і на вулицях немає Національної гвардії. Те, що в мене запитували. Правда, це правда. Національна гвардія, основні функції Національної гвардії в мирний час – це конвоювання, це охорона громадського порядку і це охорона об'єктів критичної інфраструктури та дипломатичних представництв. Це основні функції. Що стосується військової складової, це приблизно 20% особового складу Національної гвардії до війни. Це підрозділи особливого призначення, які могли бути залучені до військових операцій, в тому числі на кордоні, наприклад. На сьогоднішній день 70% особового складу Національної гвардії знаходиться тим чи іншим чином на фронті в складі Сил оборони. Тобто вони в підпорядкуванні на фронті Сил оборони, тобто Збройних сил України, Генерального штабу. Чи правильно я розумію, що ідея полягала трошки в іншому? Були сподівання, що будуть звільнятися території, і Нацгвардія буде виконувати нова та інші завдання? В тому числі, але оперативна ситуація на фронті змінилась. І ми виходимо із того, що з тактичного застосування наших підрозділів відповідно до сьогодення. А засуджені люди, які долучилися до війська з місць позбавлення волі? У нас поки немає. А будуть? Якщо вони виявлять бажання і командири знайдуть таких в місцях позбавлення волі, звичайно, що... А ви шукаєте таких людей в місцях? Рекрутинг проводиться в місцях позбавлення волі? Ми не проводимо рекрутинг. Міністерство внутрішніх справ рекрутинг не проводить. Це якась принципова позиція? Ні. Це тільки початок цього процесу. Ми займаємося... По-перше, ці люди будуть в окремих підрозділах, в бойових частинах. По-друге, ми тільки залучені до конвоювання даних осіб.
починаючи від рішення суду про їх умовно дострокове звільнення, і до ТЦК, де ми продаємо відповідно до закону або керівникові ТЦК, або уповноваженій особі. Далі їх військові забирають військові частини і вже потім займаються з цими людьми. Покажете? Да, так, будь ласка. Руко! Це сержант. Вільно. Вільно. Це так виглядає сучасна казарма. Модульна казарма на полігоні в Національній гвардії Державної прикордонної служби виглядає саме так. Ми зараз добудовуємо для Національної поліції теж такі містечка. В НАТО приблизно також такі самі підрозділи і таке саме розташування і облаштування казарм. Всі вчаться жити в колективі, всі вчаться один одного відчувати. Я можу сказати, запах, тут є своєрідний запах від того, що від великої кількості чоловіків, які тут проживають. Але бачите, але тут немає неприємного запаху, але дивіться, тут витяжки є, да, тому ми говоримо про людське ставлення до наших бійців. І це те, що ми чим змінилася Україна, починаючи там від коли ми відходили від радянського всього. Тобто казарма, звичайна казарма, іде про особовий склад. Думали в останній час, я маю на увазі, наскільки комфортно чи некомфортно. Я сам в такій казармі проживав, але скажу, і в тій казармі можна було жити. Тут ще такі ідеальні, можна сказати, умови. І таких казарм у нас десятки по території нашої держави. Але ми дивимося для того, щоб провітрення було вчасно, для того, щоб, дивіться, бачите, вже навчили відбивати ліжка. Відбивати ліжка особовий склад. Що значить відбивати? Хто ще не навчився. Бачите, як рівненько заправлено. Так. Це означає, що ця людина служила 100% до цього в Збройних силах України або Радянського Союзу. А ця не служила? А ця, скоріше всього, що не служила людина, тому що або не навчили її за 2 роки чи за 3 служби. А це принципово важливо? Щоб принципово важливо дисципліна. Знаєте, я хочу розказати вам... Колись в далекому 89-му році, коли я в перший раз попав в казарму, так, на службу, в нас вишикували 115 чоловік і сказали, що, говорить, вам загадка. Наприклад, тут білі подушки лежать, і на кожній подушці знаходиться щітка, брудна щітка для чищення взуття. А на одній подушці цієї щітки немає. Хто отримає догану? Отримає догану той, в кого немає цієї щітки брудної. Тому що в армії є дисципліна і має бути все однообразно. Це питання виживання на лінії фронту, в тому числі. А ви людина дисциплінована? Ми всі дисципліновані люди, які служили в армії і які мають зараз на сьогоднішній день дотичність до армії. Я просто хочу сказати, що ми з міністром домовлялися про інтерв'ю і в мене запитували, чи не буде зарано на 8. Я кажу, та ні, не буде, а на 7. Та ні, приїдемо. А на 6 можна? Ну і на 6 можна. Тобто ви дуже рано плануєте зустрічі, тому що, так розумію, далі вже робота. Да, тут вихід є запасний, тому що дуже багато людей, тут 120 чоловік особового складу. Тут, тут кімната, господарські всякі. Тут господарські, да. Тут кімната для вмивання. Це стандарт казарми. Якщо буде збільшена, посилена зараз мобілізація і кратно збільшиться кількість мобілізованих, так, інфраструктура кратно буде? Збільшується інфраструктура. Бо мені розповідали історії, коли людей привозили в казарму і стояли просто залізні там чи дерев'яні ліжка і казали, ну поки що тут нічого не готові, бо якось вас не чекали, ви тут перебудьте пару діб, а потім вам уже привезуть ковдри, подушки і так далі. От, власне, чи є ризик, що такого буде повально зараз? Ризик є, якщо нічого не робити. Ми після прийняття закону про мобілізацію, розуміючи, що нам треба збільшити, як ви говорите, кратно особовий склад Національної гвардії Державної прикордонної служби, ми відповідно збільшуємо і казарменний фонд, а з казармою це і відповідні технічні приміщення, побутові приміщення, медчастини. Ви бачите, тут душова. Боєць, коли виходить з цієї спилюки, коли цілий день в диму, йому треба прийняти нормальну душ.
І, до речі, на фронті ми закупаємо в наших підрозділах, є відповідні мобільні душові і відповідні автомобілі, де знаходяться пральні машини. І боєць має змогу як мінімум кілька днів один раз. Там навіть бойлер стоїть, я бачу. Тобто є гаряча вода. Є гаряча вода, однозначно. Так, і тут туалети ще. Це теж важливо, в яких умовах навіть хлопці ходять в туалет. Це про що не говорять взагалі. Угу. Не прийнято говорити, завжди були відхожі такі місця в лісі там, чи ще угу. виривали ями. Тут абсолютно все цивілізовано, і це культура в першу чергу для наших хлопців, навіть які приїхали з самих далеких сіл. Куди дзвонити і куди звертатися, якщо ти в Нацгвардії, але не знаю, проти тебе порушують права, тебе ображають, принижують. Ну і немає цього всього, що ми тут показуємо. Я не знаю, якщо в Нацгвардії все буде. Якщо в Нацгвардії такого не... Але тим не менше, є якісь скарги на порушення, на перевищення повноважень? І наскільки ви поінформовані про такі випадки? Командири проінформовані, є керівники Національної гвардії, прикордонної служби, Національної поліції, вони розглядають ці скарги. А кричущі випадки реально були, які навіть вас здивували? Ні, не було. Ви вважаєте, що у вас все ідеально? Ні. Я вважаю, що частина інформації вона не може доходити до міністра внутрішніх справ, тому що наскільки сот тисяч чоловік, і важко слідкувати за цим. Тому є питання до призначення керівників на ланки керування будь-якого підрозділу, будь-якого центрального органу виконавчої влади. Тому ми довіряємо цим людям, яких ми призначили, і вони достатньо ефективні під час воєнного стану. Рік тому, коли ми з вами писали інтерв'ю, я у вас тоді запитувала, де ваш син. І ви сказали, що ваш син має поганий зір, він волонтерить, він працює інженером, але через стан здоров'я не може бути долучений до війська. Зараз ситуація змінилася, і люди зі, з поганим зором теж можуть бути долучені до війська. Де зараз ваш син? Мій син, йому виповнилось 27 років в лютому місяці, і він зразу мобілізувався. Самостійно? Самостійно. Без повістки? Без повістки, так. Він пішов до ТЦК. В той же час це було до прийняття закону. Ми ще не знали, які будуть зміни в правилах відбору, маю на увазі медичного відбору. Він готувався до цього, чесно кажучи, 4 місяці. Йому важко було цивільного життя, більш-менш вільного, переходити в те життя, в яке він зараз попав. А чому він готувався? Він же міг не готуватися, правильно я розумію? Міг не готуватися. У нас були розмови достатньо такі тривалі. Перші 2 місяці цих розмов, ще наприкінці минулого року, він до цього був не готовий. Але він вже знав, що він має йти. Це фактор батька, тому що батько міністр, чи як? От як це розуміти? Ну, якщо батько міністр, мабуть, він міг бути мажором якимось. Насправді, я достатньо серйозно підходжу до того, яким має бути яка відповідальність і сина міністра, і міністра, який має сина. Перед державою в тому числі. Ваш син теж в цих казармах жив? Так, звичайно. І там от якраз лазив в такому ж, на таких же полях. А вам як батьку, як було це рішення його? Чи це ваше спільне рішення? Чи це його взагалі? Як це було? Він до вас прийшов, батько, я, мабуть, піду до війська. Чи ви до нього прийшли, сину, мабуть, треба? Ні, ми спочатку розмовляли про те, що відбувається в країні, що нам всім, можливо, як ми з вами рік поговорили, що коли потрібно буде, треба йти до війська. І він рішення прийняв самостійно. Я йому сказав, що це буде твоє тільки самостійне рішення. Він попав в колектив тих людей, які мали досвід бойових дій, частина цих людей. Сюди, фактично? Ну, він готувався в таких умовах? Не сюди, так. Так, в таких умовах, і він, його почали хлопці за собою тягнути в навчанні, і адаптація в нього пройшла, ну, я рахую, надію, що вона пройшла, ця адаптація на сьогоднішній день. Скільки він вже у війську? Ну, близько 3 місяців.
фактично ви людина, від якої залежить якість умов, якість підготовки певної частини військовослужбовців, бо не всіх готуєте ви, так і ваше відомство, які підуть на фронт. Є різниця, коли ви робите цю роботу і ваш син не у війську, і коли ви робите цю роботу, але ваш син у війську? От чесно. Є. Я можу цим хлопцям дивитись в очі і вимагати від командирів, вимагати то, що я маю вимагати, виконання всіх завдань, які стоять. Я маю і за своєю посадою це робити, і вони мають випорядковуватись. Але кожен із них може про себе сказати, ніхто ж не забороняє нам думати. А що ти зробив? Поясніть, будь ласка, як так сталося, що в Україні, на Харківщині, були повторно окуповані населені пункти. Ну і наскільки я розумію, зараз в ці дні вирішується доля Вовчанська, бо все-таки місто частково все-таки перебуває під контролем російських військ, наскільки я розумію, а частково під контролем українських військ. Оце питання до військових в першу чергу. Так, звісно. Міністерство внутрішніх справ. Але я так розумію, там були прикордонники, тому що це прикордонна територія, і інформацію ви точно володієте. Точно володію про що інформацію? Про те, які передумови там склалися для того, щоб відбувся цей наступ. Ви розумієте, що лінія фронту складала до Харкова 1100 кілометрів, активна лінія фронту. Лінія фронту, яку ми захищали, я маю на увазі прикордонники, це сотні кілометрів, я маю на увазі російський кордон Чернігівської, Сумської області і Харківської, там, де не були активні бойові дії. Тому там були і військові формування. І добре, що ті формування, які перебували, потім були підтягнуті генеральним штабом, вони зуміли зупинити і під Волчанським, і в напрямку Липців, це північ міста Харкова, ворога на сьогоднішній день. Ви про це, здається, писали, і не лише ви. Можна було судити з новин, що там, ну, можливо, в менших масштабах, але якоюсь мірою повторилася ситуація в там інших колись окупованих в 22-му році містах. Люди опинилися в підвалах, були розстріли цивільних, були безвісті зниклі, місце мали воєнні злочини. Тобто, по великому рахунку, виглядає так, що цивільне населення не було підготовлене до такого розвитку подій, його там вчасно не евакуювали, не вивезли, не попередили. Зараз, звісно, ми чуємо про те, що люди нібито не хотіли виїжджати, але, умовно кажучи, коли я бачила кадри, коли розстрілювали чоловіка в кріслі колісному, так, я для себе, можливо, це хибні висновки зробила, що ті соціально вразливі групи людей, вони, наприклад, не були вивезені. І у мене виникає питання, чи передбачала українська сторона оцей наступ повторний, який відбудеться на Харківщині, і що було зроблено для того, щоб врятувати цивільних? Ну, насправді, логічне запитання. Ми вивозили всіх людей, як із Куп'янської громади, так і з Вовчанської громади, евакуювали спочатку за власним бажанням. І там дуже мало людей залишалось насправді. І ви праві абсолютно, що ті люди, які залишились в місті Волочанське, це ті люди, які не захотіли виїжджати або яких родичі залишили на цих теренах. Боляче було, коли зранку мені доповідають, що люди, які знаходяться на тимчасово окупованій території міста Волочанська, які знаходяться в підвалі, хочуть виїхати звідти, яким ми пропонували виїхати до того, як росіяни туди змогли пробитися. Але вони чогось очікували. Але коли побачили, що відбувається, вони почали запросити нас евакуйовувати. І тому за ризиком для життя військові, поліцейські, із ризиком і втрачали життя при евакуації. Почали вивозити цих, там до 300 їх чоловік взагалі, які відмовлялися виїхати, до 300. Дітей ми вивезли задовго до того, з усіх громад. Там дітей не було, практично не було дітей. Ну, якщо тільки там хтось в підвалі когось ховав, як це було там в Авдіївці, наприклад, чи в Бахмуті. В Бахмуті теж залишили 400 чоловік, і там кілька дітей залишилось, яких ми так не змогли знайти по підвалам. Але має бути здоровий глузд для наших громадян. Ми дійсно вивозили напівсилою, знімали це на відеокамери для того, щоб не звинуватили там в порушенні їх прав. Але ми це робили.
І поліція, ви знаєте, по сьогоднішній день знаходиться в Волчанську і намагається, навіть якщо одна людина потребує евакуації, і ми можемо це зробити, на минулому тижні загинув поліцейський під час евакуації. Якраз їхали на околиці Волчанська, їхали на евакуацію, і дрон попав в нашу машину. Ціною безвідповідальність деяких наших громадян, вона призводить до великих жертв зі сторони Сил безпеки та оборони. Але я скажу, що і місцевою владою, і військовими, і поліцією було зроблено все для того, щоб максимальна кількість громадян покинула свої домівки вчасно. Тобто ви не погоджуєтеся з цими закидами і тезами, що, мовляв, уроки початку 22-го року не засвоєні? Не погоджуюсь. Що стосується Волчанська чи Липців, ні. Ми постійно перебували з нашими громадянами, постійно з ними спілкувалися і намагалися їх максимально убезпечити. А це все фінансує хто, до речі? Національна гвардія України, це державний бюджет. Це не партнерські гроші? Дивіться, ці казарми – це партнери, генератори-партнери. Так, генератори, тобто, частково, до речі, всюди гудуть. Я думаю, що десь відсотків 20% – це фінансування партнерів, ага, в залежності від кожного полігону. Автомобілі також, ви можете подивитися, це теж частина партнерських грошей, частину, яку ми закупали, це медичний автомобіль. Бачите, він ще новий, тільки прийшов. Виставковий чи як? Чи він... Ні, він готується, він прийшов і зразу буде використовуватись. Потім більша частина з них на фронті. Ага. Один ми залишаємо для того, щоб тут проводити навчання. Коли ухвалювали законопроект, то припускалося, що поліцейські також будуть роздавати повістки. Зараз цього немає, але, наскільки я розумію, поліцейські будуть супроводжувати співробітників ТЦК. Яка ще роль поліцейських буде при здійсненні мобілізації? Ви абсолютно праві. Ми супроводжуємо військовослужбовців ТЦК. Постійно? Завжди? Ні. Ні. Коли в нас є спільні патрулі і спільні завдання. Наприклад, коли працівник ТЦК хоче прийти до громадянина, вручити йому повістку додому, наприклад, так, то поліцейський, вони повідомляють про це поліцію, поліцейський завжди поруч для того, щоб уникнути цих порушень порядку, як зі сторони з однієї, і з іншої сторони. Такі виступає поліцейський арбітром. Але саме головне, і що прописано в цьому законі, що всі дії, як працівника ТЦК, так і працівника поліції, так і громадянина, вони обов'язково мають фільмуватися на бодікамеру поліцейську. Угу. Але не всі співробітники ТЦК, коли вони їдуть на завдання, звичайно, запрошують патруль. Звичайно. Це за їхнім бажанням. За їхнім бажанням і по можливостям. Ну, ми ж не можемо стільки патрулів організувати. У нас ще є реагування на злочини, на повідомлення по території держави. Тобто ми виділяємо кожного дня кількасот патрулів по території нашої держави для того, щоб працювати з працівниками ТЦК. На сьогоднішній день таких патрулів доходить до 500. Всього по всій країні? По всій країні. Ви будете їх збільшувати? Це максимально, що ми можемо на сьогоднішній день зробити. Я вам точно скажу, 513. А я так розумію, що це ви були противником того, ви особисто, щоб патрульних і поліцейських не залучали до процедури вручення повістки? У кожного має бути своя функція. Повістку має вручати працівник ТЦК. Поліція виконує правоохоронну функцію. Тому, вручаючи повістку, ми перевищуємо свої повноваження. Є загальнодержавна проблема, є ментальна проблема в державі, є проблема сприйняття мобілізації, сприйняття війни. Ми про це маємо відверто говорити. З населенням, звичайно. А яка зараз проблема сприйняття війни і мобілізації? Я думаю, що частина населення деколи забуває, що йде війна. Ми можемо величезну кількість придумувати причин, чому я особисто не хочу йти, наприклад, як громадянин України, не хочу йти мобілізуватися. Там, чому там той не воює, чому той не йде, чому той не йде. Тоді виходить, що всі наші громадяни, які зараз йдуть під мобілізацію, одягають форму,
беруть до рук зброї і дають відсіч ворогу, мають дивитися на тих ухилянтів, які знаходяться за межами нашої держави або переховуються по території держави. І тут є соціальний такий конфлікт. Одні говорять, а хай всі воюють, потім я піду, а деякі беруть зброю і йдуть воювати. Це ми не маємо допустити цього водорозділу, хоча він є на сьогоднішній день. Хтось воює, захищає, і вже, до речі, третій рік, а деякі 10 років вже. А хтось просто не хоче, щось придумує, або щось характеризує, або щось пише. Навіть по моєму сьогоднішньому інтерв'ю буде досить багато дописувачів, які будуть розбирати. Які скажуть, хай міністр йде воює. Звичайно. Ви оновили дані, до речі? Так. Да. Я оновлюю дані. Я приходжу зараз в ЛК, так. Угу. Як це робить міністр? Ви стоїте в черзі біля ТЦК? Чи ви в резерв плюс оновили? Ні, по-перше, міністр іде, зараз проходить в ЛК. Так. Після цього поїде в ТЦК. Спочатку в ЛК, потім. Дивіться, ви теж. Давайте я можу тоді зранку, замість того, щоб до вас прийти, наприклад, в неробочий час, я піду в ТЦК і простою там 3-4 чи там 10 годин. Якщо це буде, да, 10 годин, якщо це комусь стоять, буде, але так, не відповідає за роботу ТЦК. Так. Я громадянин України і я посадова особа, яка відповідає за процеси, які відбуваються в правоохоронній системі в державі. Я відповідаю за внутрішню безпеку. Якщо комусь буде вигідно, або комусь буде бальзам на душу, щоб я простояв 10 годин, я готовий піти постояти 10 годин. Це з моєї сторони буде піар, а з іншого боку, ну, хто назве це все розумним словом якимсь. Отже, ви проходите ВЛК зараз? Так. Ну, у вас ще є час. Ще у всіх є час. У мене є час, я відповідаю за те, щоб мої працівники, не військові, поліцейські, працівники ДСНС, цивільні особи, вони мають за цей час, за 2 місяці пройти в ВЛК і оновити свої облікові дані. Якраз я займаюся організацією цієї роботи для того, щоб військово-лікарські комісії в визначені терміни, а це, увага, 130 тисяч осіб за 2 місяці. Це велика кількість працівників пройшли військово-лікарську комісію. Потім всі ці люди підуть до ВЛК, як ви говорите, буде стояти 10 годин. Я готовий з ними йти стояти, якщо це буде необхідно. Це просто, це справді, я розумію, питання не до міністерства, але це про якість роботи ТЦК зараз. Давайте тоді поговоримо про людей, за яких ви безпосередньо маєте відповідати і мали відповідати, так, про співробітників правоохоронних органів. У жовтні торік журналісти Бігус.Інфо опублікували розслідування, в якому йшлося про те, що дружина і теща заступника голови Нацполіції, полковника Дмитра Тишлика, мають російські паспорти. Це один бік медалі, інший бік медалі, виявилося, що сам він користується нерухомістю і автомобілями родини партнера, ватажка ростовського кримінального угрупування. Коли це стало відомо, наступного дня ви повідомили, що його відсторонили від виконання обов'язків. Приблизно ще за 2 місяці, 19 грудня, він написав, минулого року, він написав рапорт на звільнення з Нацполу. Ви знали про історію Тишлика до того, як її розповіли журналісти, про його зв'язки з ростовським кримінальним світом, угрупуванням? Ну, мабуть, якби така інформація була, якби це була правда, що стосується зв'язків чи не зв'язків, якби ця інформація була у мене як міністр внутрішніх справ, звичайно, я б по-іншому трошки організовував взагалі роботу по відбору деяких кандидатів, в тому числі його. А як так вийшло, що у вас не було цієї інформації? Вони хіба не проходять перевірку СБУ? Ні, чекайте, проходять. Тривога. Ну, по-перше, пройшли. Він пройшов всю перевірку. По-друге, є правоохоронні органи, які мають перевірити все, що було в репортажі журналістів. Я не хочу зараз обговорювати, що було в репортажі. Тому що ми провели дійсно розслідування, ми прийняли управлінське рішення, я прийняв управлінське рішення, і на сьогоднішній день даного працівника у нас немає. Інша справа, що ми маємо зробити, щоб у подальшому таких випадків у нас не було ні з паспортами, ні з можливими зв'язками з криміналітетом і так далі.
В даному випадку, що стосується зв'язків, то це дружба ще з дитинства і ніякого відношення до служби в правоохоронній системі, і ми це перевіряли, це немало. Але взаємодія, товариські або дружні стосунки дійсно були. І якби, мабуть, був би кримінал, то ми про це знали. А так як це на рівні дружби, то, звичайно, це залишилося поза інформацією, яка в нас була. А він повністю звільнений з органів правопорядку? Чи він десь залишився працювати? Він числиться в Національній поліції. Як він, по-моєму, ад'юнкт чи докторант, не знаю. Він до цього був. Тобто він не звільнений з органів правопорядку? Він звільнений з усіх посад. А ви самі з ним говорили? Я з ним говорив, коли це розслідування, я вже не пам'ятаю, чи тільки чи мало вийти, чи вже вийшло в процесі. Так. І я в нього попросив, просто скажи мені правду, що відбулося. В чому тебе звинувачують? Чи це правда? І по дружині, і по бізнесу, і по зв'язкам. Ну, хай воно залишиться за кадром. Він заперечував? Спочатку деякі питання так. А це репутаційний був серйозний удар по... Дуже. Чому? Тому що, по-перше, ми розуміємо, що ми приймали рішення про його призначення. Цій людині ми довіряли. Ця людина дійсно була професійна. І, як мені здавалося, порядна. Але коли такі от факти, вони не всі підтвердились, коли такі факти стають надбанням суспільства, коли ми маємо, я говорю про всю систему, вся система має захищатися не можу сказати, що відбілюватись, але захищатися від того, щоб в наших рядах, на керівних посадах, в першу чергу, були люди з бездоганною репутацією або майже бездоганною репутацією. Ви самі ухвалювали рішення щодо його відставки? Дивіться, приймав рішення сам Тишик про своє звільнення. Він розумів, що ситуація наскільки негативна для системи Міністерства внутрішніх справ, для Національної поліції, що він має піти. І після того в нас були розмови із головою Національної поліції, з колективом Національної поліції, що відбувається після всіх перевірок. Я не можу про все сказати вам, але це було достатньо болісне рішення, але було справедливе на сьогоднішній день. Як зі сторони Тишлика, так зі сторони керівництва Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції. Ви сьогодні згадали голову національної поліції Іван Богівський. Справа в тому, що він так само нещодавно опинився під прицілом журналістів-розслідувачів. Знову ж таки, Бігус.Інфо, наші колеги, вони з'ясували, що Іван Богівський родичі його володіють елітним житлом, автомобілями, які там були записані роками на тещу, а він ними користувався. При цьому там сестра, подруги, родичі, теща не мали відповідних доходів, вони не займаються якимось серйозним бізнесом, щоб купити це все майно. Ба більше, його сестра якраз таки єдина, з кого займається бізнесом. І до цього бізнесу також причетні фігуранти розслідувань Нацполу. Ви бачили це розслідування? Так, звичайно. Вигівський, знаєте, він прокоментував, але що він сказав? Він не спростував оці всі дані, наведені в розслідуванні. Він просто сказав, я щороку заповнюю декларацію. Так, дійсно, його декларація, там до неї немає питань. Але, наприклад, до статків його тещі є питання, до статків його сестри є питання. Бо його сестра працювала, наскільки я пам'ятаю, звичайною вчителькою молодших класів. Його теща – пенсіонерка. І він не пояснив, звідки в його родичів такі статки. Чи запитували ви в нього? Так, звичайно. Що він вам сказав? По-перше, я знаю, що відбувається. Ну, після цього репортажу, до речі. Угу. Я по Тишику надивився перший репортаж, перше розслідування. Я вже його частково подивився після того, як воно вже вийшло. Так. А по Вигівському я дивився. Ну, так. Я скажу так. Дивіться, скільки в нас в Україні антикорупційних органів?
Багато. Я думаю, що вони дадуть відповідь на всі запитання. Ну, НАБУ вже повідомили, що вони досліджують факти, наведені. От вони будуть коментувати, як і НАЗК. А чому ви такі категоричні? Ви не вважаєте, що поки триває розслідування? Я вважаю, що поки триває розслідування, нам треба всім дочекатися цього розслідування. І тим не менше, а ви говорили з Вагівським? Як він тим вам не менше, у нього задекларовано у дружини достатньо велика сума від бізнесу, який вона вела. Тому я думаю, що треба дослідити і журналістам, і антикорупційним органам. Давайте дочекаємось висновків. А як ви пояснюєте той факт, що його родичі володіли бізнесом, партнерами цього бізнесу були люди, діяльність яких розслідувала Національна поліція? Не говорю, давайте дочекаємось. Ми не проводимо розслідування, тому що те, що викладено в репортажі, воно має досліджуватись антикорупційними органами. А внутрішнє розслідування має бути якесь? Ні, там немає внутрішнього розслідування, тому що все, що в цьому репортажі було, було до його роботи на посаді голови Національної поліції. Там до 18-го року, по-моєму, мені здається. Я не знаю, я не знайомий з його родичами і не знайомий з бізнесом його родичів чи його знайомих. Тому розслідування, яке проводить Національне антикорупційне бюро і та НАЗК, я думаю, що дасть відповіді на всі запитання наших громадян і журналістів в тому числі. Але Іван Вигівський, фактично, він в 23-му році вас замінив на посаді голови Нацполу. Так. Фактично, це ваш наступник. Так. І з цієї от відповіді я розумію, що ви йому безумовно довіряєте, і у вас немає питань до його професійності, чесності, прозорості. За час його служби під моїм керівництвом, коли його ще призначив керівником головного управління Полтавської області, в мене не було питань до пана Вигівського. Угу. А у вас є автомобілі, які коштують там 100 тисяч доларів? У мене немає автомобілів взагалі. Я не їжджу на автомобілях на сьогоднішній день, тому він мені не потрібен. А от в тещі Вигівського, наприклад, є? Дивіться, ну запитайте в тещі Вигівського у Вигівського. Але чи ви питали? Це ж ваш підлеглий, по великому рахунку. Тобто ви мене хочете запитати, чи є у тещі Вигівського автомобілі? Ні, я вас хочу запитати, чи ви як керівник Вигівського цікавилися в нього, слухай, звідки всі ці статки в твоїх родичів, які є пенсіонерами там і дуже скромні гроші отримують за свою працю? Чи не з'явилися у вас підозри, можливо, це все набуто якимось незаконним, нелегальним шляхом завдяки зв'язкам і роботі самого Вигівського в Нацполі? Хто краще вияснить? Міністр внутрішніх справ? Яким чином? Я думаю, міністр внутрішніх справ найкраще це може з'ясувати. Ні. Чи Національне антикорупційне бюро? Кому більше повірять? Міністр внутрішніх справ, який є безпосереднім керівником голови Національної поліції? Чи незалежним антикорупційним органом? І я теж довіряю антикорупційним органам. За результатами. Які результати будуть по їх розслідуванню, таке рішення потім буде зі сторони міністра. Наприклад, якщо... Якщо, ні, закінчиться розслідування, а потім поговоримо про якщо. А ухвалити якісь рішення до того, як розслідувачі поставлять крапку, ви не маєте наміру? Ну, знаєте, є ж таке поняття політична відповідальність, є таке поняття як репутація. Наприклад, по Тишлику, якщо я не помиляюся, правоохоронці не поставили ніяку крапку, але він пішов зі своєї посади, і ви зробили доволі гучну заяву. У Тишлика була зовсім інша ситуація. У Тишлика було дуже багато чого однозначного. Угу. А тут все не так однозначно? Так. Що неоднозначно? Ви можете зараз пояснити? Зараз ні. Поки є ще розслідування проводиться, як я можу коментувати розслідування антикорупційних органів? Ви принаймні можете обґрунтувати своє рішення, чому ви не відсторонили його від посади? А за що? За те, що є питання походження його остатків його родини. Дивіться, якщо є звинувачення когось, його треба довести. Доводити в нас мають відповідні органи, які для цього і створені, для того, щоб по вищим керівникам проводити розслідування. Давайте їм дамо можливість це зробити. Дивіться, я ж не суддя. Політичне рішення я завжди можу ухвалити, якщо в мене є на руках відповідні факти і відповідні докази. Поки цих доказів немає, я не можу цього зробити. По Тишлику були докази.
під час службового розслідування. Я тоді просто процитую те, що по Вигівському повідомляють журналісти «Бігус.Інфо». На сестру очільника Нацполіції оформлена частка в компанії ТОВ «Югнефтєпродукт», що займається гуртовою торгівлею пальним. Упродовж 22-23 років фірма торгувала щонайменше з двома фігурантами кримінальних проваджень, слідство у яких вела поліція під керівництвом Вигівського. Ну. Нічого вас тут не бентежить? Мене бентежить тільки те, що сестра керівника Національної поліції, яка, я не знаю, хто це такий взагалі, я не знаю його сестру, займалась десь бізнесом. Але чи вона займалась бізнесом, може простіше у Вигівського запитати? Можливо, вона володіла землею і цю землю віддала під цю фірму. І тому вона має бойову участь. Я ж не знаю. Так, а ви в нього запитували? Звичайно, запитував. Що він сказав от по цьому конкретно? Ви запитайте у Вигівського, тому що... Ви ж знаєте, що до нього журналісти зверталися, і він не дав відповідь на ці питання? А ви зверніться. Ви зверніться, і він прийде до вас на інтерв'ю. Це ваша така натяк йому, так, сигнал, що ти маєш прийти на інтерв'ю і все пояснити. Віця, він же керівник Національної поліції. Так, він, а Національна поліція підпорядковується Міністерству внутрішніх справ, так, яке ви очолюєте. Так. Це ваш підлеглий. Ну, взагалі-то да. Ну. І тому Вигівський може прийти і пояснити все за свою сестру, за маму, за тещу і за свою сім'ю. Так, а вам він пояснював? Я говорю, що пояснював, звичайно, пояснював, що сестра має якусь там пай в землі, там, де знаходиться ця фірма. А те, що ця фірма торгувала з фігурантами кримінальних проваджень, слідство в яких вела поліція під керівництвом Вигівського, це просто співпадіння? Ні, це ці всі моменти, вони будуть передані, ця інформація буде передана правоохоронним органам антикорупційним для перевірки. Його пояснення. Він має сам пояснити правоохоронним органам, що відбулося. Чи він має до цього, які відносини з сестрою, які, його там немає в цьому бізнесі точно, самого Вигівського. Звісно, звісно. В нього прозора, хороша, так, декларація. Тобто вони мають перевірити і сестру, його родичів, вони на те антикорупційні органи і зв'язок з посадовою особою. Поки розслідування не поставило крапку, ви не маєте намір відсторонювати від посади Вигівського? На сьогоднішній день ні. Ви задоволені його роботою? Я задоволений роботою поліції. І скільки зараз отримують бійці Нацгвардії? Не знаю, давайте від самого початку. Приходить людина, заключає контракт, скільки вона отримує? Близько 21 тисячі гривень. Як ви сам вважаєте, це достатньо? Але вони знаходяться повністю на утриманні Національної гвардії. Так. Це харчування, проживання, вони ні за що більш не платять. Тобто їм просто приходить 21 тисяча? Так, це тільки знаходяться тут. Так. А після того, як вони їдуть в зону бойових дій, в залежності від місця знаходження, 30, 50 чи 100 тисяч вони отримують відповідно. Тобто тут уже на навчанні вони вже отримують зарплату, так, 21 так, вони тисячу. Вже... Це рядовий, який перше тільки прийшов в армію, він отримує зразу ж зарплату 21 500, мені здається. 21 500. А що скажете про зарплату людей, які там поліцейські, наприклад, так? Які там зараз зарплати, чи треба їх підвищувати? У поліцейського базова зарплата 17, як і у рятувальника, 17 500. І вони мають також доплати від в залежності від зон. Наприклад, в Харкові це плюс 30 тисяч Харківська область або Донецька область. Якщо це, наприклад, Київська область, плюс 10 тисяч доплата може бути. Тобто десь зарплата в районі 25-28 тисяч мінімальна, яка є у поліцейському. Це в них ми чуємо. Це польові пісні, я не знаю, польові. Ні, це такі рахування. Рахування. Це, до речі, то, що не вистачало завжди в національно-патріотичному вихованні, в тому числі військових. Поряд з дисципліною і з вишколом, ті пісні, які вони співають, оці, як буде, річовки, да, можна сказати, вони дають можливість підняти бойовий дух. І коли підрозділ... Головне, щоб були символи. От символи мають бути в кожному підрозділі. Чому ми достатньо
прискіпливо ставимося і намагаємося заохотити всіх, і бійці самі хочуть, щоб у них були відповідні знаки, які відрізняються від інших підрозділів. Чому? Вони хочуть бути своїм колективом таким. І це от клас. Тобто, з одної сторони, наприклад, тут є шеврон Національної гвардії, а з іншого боку у нього шеврон того підрозділу, який він представляє. І це його заставляє бути відданим цьому підрозділу, тому що від нього залежить якість і ефективність виконання бойової задачі. Ну це вже ми в ідеологію якусь трошки, мені здається, пішли, так? А без ідеології ніяк. Дивіться, ми з вами говорили, не можна без ідеології побудувати державу. Ідеологія має бути, символи мають бути. Тому Міністерство внутрішніх справ в цьому році вже відкриває ліцеї військово-національно-патріотичного виховання. Саме національно-патріотичного виховання. В першу чергу в цих ліцеях будуть діти загиблих наших військовослужбовців та працівників, ті, хто знаходився або знаходиться в полоні, ті, хто рахується на сьогоднішній день пропавшим безвісти, ті, хто отримав поранення. Безкоштовне? Безкоштовне, повний пансіон. Тобто і ми маємо побудувати таку військову освіту, 9, 10, 11 клас навчання, і потім вони будуть йти вже в військові навчальні заклади, в тому числі Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ, прикордонної служби, НГУ або СБУ, в залежності від бажання дитини і від його фізичних, функціональних, розумових здібностей. Тому ми хочемо цих дітей, які втратили своїх батьків на фронті, ми хочемо забрати з вулиці. А вони на вулиці опиняються? Дуже багато на вулиці після війни може опинитися. Звичайно, коли мама працює, а дитина надана сама собі, дуже велика вирогідність, що він може піти або в якусь компанію, або, не дай Бог, ще там вживати якусь наркотичні речовини. А ви зараз озвучуєте цифру втрат Міністерства внутрішніх справ всі разом? Ну, мабуть, ще рано. Не мабуть, а точно ще рано озвучувати. А це багато? Багато. Ви на початку, коли ми говорили про мобілізацію і про те, як несуть службу на лінії фронту, в тому числі і Національна гвардія, ви казали, що поліцейські, які працюють тут, у дуже відносному, звісно, тилу, що вони навчені виконувати інші завдання, так, затримувати злочинців і так далі. 20 квітня вночі у Гайсинському районі Вінницької області сталася прикра подія, коли працівники поліції зупинили авто для перевірки. Невідомі почали стріляти. На превеликий жаль, загинув поліцейський. Це молодий хлопець, так, 20 років. Іншого поліцейського поранило. В автомобілі ще з ними був цивільний, в якого, ну, судячи з відео, там почалася істерика, він злякався. І тоді в багатьох виникли питання. Попри трагедію, безумовно, і втрату, яку понесли рідні і Національна поліція, але наскільки, з вашої точки зору, поліцейські діяли професійно тоді? Поліцейські діяли професійно, може, всі трохи призабули, вони їхали з відповідного виклику і везли затриманого. Так. З домашнім насильством. Він знаходився на задньому сидінні, побачили підозрілий автомобіль, який їхав без фар, без вимкнених фар. Вони зупинили цей автомобіль, і там були військові. Ми військовим довіряємо, ну, людям в військовій формі, скажімо так. Що значить ми? Що значить ми? Ми всі довіряємо. Професійні правоохоронці? Ні, ми всі довіряємо військовим, але... Але ми хлопці розуміли, як потім ми опитували той хлопця, який був поранений, вижив, що вони дійсно діяли професійно, тому що один спілкувався з цим військовим, другий знаходився біля автомобілю, зброя, звичайно, була в кабурі. І коли почали оглядати автомобіль, тобто спокійно себе водій поводив, теж військовий, вони там придивили документи відповідні, і один із працівників поліції знаходився на відстані для того, щоб допомогти у випадку такої події, яка відбулася, наприклад, своєму колезі. Так вийшло, що цей військовий, який вдарив нашого працівника, він володів відповідними прийомами, займався спортом,
і поліцейський до нього занадто близько підійшов. В той же час реакція була цього військового достатньо миттєва, тобто він професійний боксер, він просто його вирубив з одного удару. Вістань була занадто близька, хоча удар рукою був швидкий і професійний. Тому тут говорити про професійність зі сторони поліції. Поліція не порушила жодної інструкції. В той же час він мав знаходитися і тримати цього громадянина далі від себе для того, щоб контролювати його руки, його ноги. І наскільки я пам'ятаю, поліцейські були без бронежилетів. Були в бронежилетах, це 100%, і ті фотографії, які вночі мені зразу відправили, я зразу звернув увагу, що вони були в бронежилетах. Просто що одного поліцейського бронежилет знімав для того, щоб його реанімувати. Угу. Тільки в бронежилетах, і ми за це просто звільняємо зі служби, якщо поліцейський знаходиться на службі без бронежилету або без вставлених пластин броні. Але, тим не менш, скажімо так, які висновки ви, як керівник Міністерства внутрішніх справ, після цієї історії зробили? По-перше, заходи безпеки навіть вночі, навіть в стовному стані, вони мають на 100% виконуватись. Зброя має бути завжди при перевірці документів у поліцейського наготові для її використання. Звичайно, що ми маємо чітко усвідомлювати, ми не можемо кожного громадянина вважати навіть гіпотетично як такого, який може порушити закон. В той же час для безпеки і зараз воєнний час, коли в кожного достатньо багато, гіпотетично, може бути зброї, боєприпасів, автомобілі, в карманах і так далі, ми маємо сприймати будь-яке спілкування як можливу небезпеку для поліцейського. Це і в мирний час робиться, а військовий час, воєнний час має робитися більш жорстко. В будь-який момент може вибухнути граната. Будь-який момент вони вже вибухають, так, дуже багато. Звичайно, я про це і говорю. Наприклад, от ми за минулу добу вилучили 9 гранат у цивільних громадян в нашій державі. Кількість зброї в цивільних громадян збільшилася, я так розумію. Ну, вона велика. Да, вона стабільно велика. Ми не можемо порахувати, скільки цієї зброї. Ми говорять, от міністр внутрішніх справ не знає, скільки зброї у громадян. Звичайно, що не знаємо, тому що ця зброя везеться із зони бойових дій. Вона мігрує по території нашої держави. Верховна Рада прийняла рішення в першому читанні про так звану трофейну зброю, що вона має бути зареєстрована і протягом 90 днів має бути здана в органи поліції після закінчення воєнного стану. Тобто на сьогоднішній день та зброя, яка видавалася нашим громадянам в перші дні війни, вона вся вже облікована. Та зброя, яка є так звана трофейна, є на руках на сьогоднішній день без обліку, ми пропонуємо облікувати. Для того, щоб потім не було проблем з законом. Обліковують? Не дуже. Це ми на танкодромі. А ви не знають, що тут міністр? Я думаю, що так. Так? А ви хочете, щоб їм не казали, чи навпаки, хай знають? Ну, це дуже важко приховати. Це якщо так приїжджаєш інкогніто, якщо ми там просто приїхали, дивимося, яким чином організована служба або підготовка, ніхто не має знати. Але дуже важко цей блокпости всі приїхати. Скажіть, будь ласка, як у вас побудована комунікація з президентом? Ви напряму спілкуєтесь, чи ви через прем'єр-міністра спілкуєтесь? Чи як це все відбувається? Через прем'єр-міністра і напряму, коли президент викликає, наприклад, або задає запитання, або доповідь іде по тим чи іншим питанням, які стосуються Міністерства внутрішніх справ. Він проводить наради достатньо часто, сам президент. Які такі, не знаю, стратегічні задачі президент там з останнього ставив перед Міністерством внутрішніх справ? Ну, по-перше, це формування підрозділів бойових і забезпечення їх. Це безпека в закладах середньої освіти і формування безпекового середовища в державі. І це стосується, звичайно, що стратегічне наше завдання не забувати те, що він зараз в останній час ставити, забувати наших ветеранів. І зараз саме головна проблема, на що ми звертаємо увагу, і президент, це психологічна реабілітація, яка на сьогоднішній день у нас тільки я рахую, це моя думка, в зародковому стані.
Якщо ми не підберемо фахівців, не навчимо їх, то ми будемо великі мати проблеми після закінчення війни. Які ми будемо мати проблеми? Ну, з ПТСРом люди. Що робить людина з ПТСРом або людина, яка має ментальні якісь зміни після війни? Вона може бути або алкоголіком, може бути або наркоманом, або піти в кримінальне середовище. Або це все поєднувати між собою. Справа в тому, що люди після війни, частина людей навчилася хладнокровно вбивати, наприклад, і цих людей нам треба з цієї війни буде просто-напросто витягувати. Але вже дуже багато людей, які там з різних причин, поранення, наприклад, повернулися з війни. Ви вже бачите ці перші тенденції, про які ви зараз звичайно говорите? Звичайно. Статистика якась, або що конкретно ви можете відзначити? Ну, дивіться, домашнє насилля тільки з початку року виросло на 14%. З початку 24-го року, так. І росте ми... А є якась кореляція між військовими колишніми? Є. Дуже великий відсоток, десь відсоток 60 – це військові. І це стосується військових, не тільки Збройних сил України, всіх військових, всіх, хто був на фронті. Бачите, оці от кубики. Кубики спереду, да? Це динамічний захист, коли попадає снаряд, його відкидає, тобто не пробиває він бронь. Ми закупили М113 евакуаційні от, на гусеницях. Да. Вони самі ефективні. Скільки тут танкістів готують? Скільки часу? Також, як і механіки водіїв, готують перший курс 5 тижнів, а потім вже готуються вони протягом кількох тижнів вже безпосередньо на цих танк. Ми не можемо тут тримати дуже велику кількість техніки, тому що у нас тут є і навчальні класи, де симулятори, на яких і там і БТРи, і танки, де в нас хлопці вчаться керувати бронетехнікою. А у вас нема такого відчуття, я не знаю, може воно в мене доволі хибне, що ви частково, як Міністерство внутрішніх справ, дублюєте в менших, звісно, масштабах Міністерство оборони свої військовослужбовці, свої полігони, техніка, ну абсолютно все. У нас є одна різниця з Міністерством оборони. Це після війни військові будуть займатися тим, чим вони займалися завжди. А ми маємо займатися, будемо відновлювати наші спроможності тим, чим ми займалися до війни. Справа в тому, що чим більше ми поліцейських, наприклад, чи добровольців-рятувальників, або військовослужбовців Державної прикордонної служби Нацгвардії беремо на війну, тим більше у нас навантаження на особовий склад. Прикордонників, коли немає достатньої кількості, ми залучаємо поліцейські підрозділи до охорони наближення до державного кордону, бо не вистачає прикордонників. Це саме Національна гвардія, хтось функції має свої виконувати, охорони громадського порядку, але нацгвардійці на фронті, і відповідно ми маємо поліцейських частіше більше виводити групи патрулювання. Тому і ці доплати вони отримують невеликі, але вони отримують ці доплати, тому що вони працюють, виходить, за того, хто воює, і ще за інші служби, які на фронті знаходяться. Що ви думаєте про демобілізацію, на яку дуже сильно всі сподівалися? І мені здається, комунікаційно це було зроблене по відношенню до суспільства трошки підступно, коли в останній день перед ухваленням закону суспільство дізналося, що визначених строків служби не буде. Я більш ніж впевнена, що, мабуть, бійці Національної гвардії теж чекають чітких строків служби. Яка ваша персональна думка про це? Я спілкувався з командирами на цю тему, які знаходяться на лінії вогню. Якщо ми демобілізуємо тих людей, які, наприклад, відслужили 2 роки, то у нас просяде фронт і підрозділи будуть неповноцінними. Ми зараз або маємо поновити боєздатність підрозділів, і у нас має бути як мінімум рівноцінна заміна перед час ротації діючих бригад і батальйонів. Можливо, це питання, яке, мабуть, варто здати військовим, але військових, я думаю, така сама думка. Ми не маємо права обвалити фронт. Будь-яка зараз демобілізація, як би це так крамольно не звучало, я розумію, що і хлопці хочуть демобілізуватися. Але є ситуація на фронті, є ситуація в державі, яку необхідно утримати.
щоб отримати, нам треба досвідчені військові. Ці люди, які, наприклад, зараз тренуються на полігоні, вони стануть досвідченими військовими через кілька місяців. Після того, як вони будуть з побратимами йти, вони спочатку їх будуть вчити, прикривати і так далі. І ще раз хочу повторити, якщо буде два склади, тоді ми зможемо говорити про якусь більшу демобілізацію. Але питання в тому, що не дали ніякої надії. Ви кажете, через два роки це передчасно, тому що обвалиться фронт. Добре, закладіть три роки, закладіть три з половиною, але принаймні той військовий буде бачити, де кінець, та де його кінець служби, і він може планувати своє життя. По-перше, питання до військових, в першу чергу, і до військового командування, які планують ці операції. А по-друге, як ми можемо планувати, скільки буде війна? Тому ми маємо вже зараз готувати нове поповнення, що ми і робимо на сьогоднішній день. Ніхто не знав, що війна затягнеться на третій рік. Чому ніхто не знав? Ви знали, що вона буде йти один рік, два, потім три? Принаймні, про каву в Криму я точно не дуже вірила, але... Давайте це ми опустимо. Так. Відповідає за свої слова. А що стосується поточного стану, у нас дуже багато дописувачів, але піти і побути на фронті це зовсім інше сприйняття того, що відбувається. Тому треба запитати і в командирів на фронті, і особового складу на фронті, і військового командування, як вони це собі бачать. Звичайно, що ми радимося, ми це обговорюємо, але треба реально називати реальні цифри потреб у мобілізації. Генеральний штаб знає ці потреби, він абсолютно чітко планує всі операції, які відбуваються на фронті. Або обороні, або наступальні. Це тренажери? Це тренажери, так. Хлопці знаходяться от в кабінах. Вони абсолютно 100% відображають реальну техніку. Диспетчер, який керує процесом, фіксує помилки механіка-водія. Це кабіна танка, правильно? Так, і БМП? Так. А скільки треба провести часу в кабіні навчальній, щоб потім сісти за реальний? Доходить до двох тижнів, в залежності від того, як осваиваю сам... Як сприймає матеріал, так? Як сприймає матеріал. Всі карти і всі маневри, які відбувають тут, вони закачані і відповідають тим місцям, де безпосередньо виконують бойові завдання. Тобто тут і Донбас, і Харківщина, рельєф. Це кабіна міхвода, там наводчик і командир. Це дає змогу, якщо, давайте, наприклад, це динамічний тренажер. Якщо міхвод зараз просто влупиться по-простому в дерево, то наводчик получить по голові, тому що його теж трохане. Воно все синхронно. Т-64, Т-72. Ті танки, які ми тільки що бачили. Одна одиниця техніка, це друга одиниця техніка. І це виробники вітчизняні, до речі. Вітчизняні так. Тренажері. Так, вони обслуговують їх пригоїжджі. Тобто гарантійні зобов'язання вони всі виконують. Це та інфраструктура, яка вже виникла під час повномасштабної війни, після повномасштабної війни? Скажу так, вона допрацьована і її стало більше набагато під час спочатку широкомасштабного вторгнення. Пане міністр, зараз багато говорять і пишуть про можливі перестановки в уряді, про зменшення чи оптимізацію кількості міністерств. Чи якось це може торкнутися особисто вас і вашого міністерства? По-перше, я не думаю, що буде хтось скорочити Міністерство внутрішніх справ. Не думаєте? Я не думаю. Угу. Я думаю, кому це потрібно, якщо логічно думати. А що стосується політичних осіб будь-якого міністра, то не міністри вирішують. Над вами, поки що, я так розумію, хмари не згущалися. У нас політичне життя. І як буде прийнято рішення завтра, ніхто не знає. Якщо держава, уряд, Верховна Рада прийме рішення щодо доцільності перебування на тій чи іншій посаді, ми, відповідно, люди військові, люди політичні, ми скажемо так, ми підемо працювати, де попросить держава. Я вам дуже дякую за цю розмову. У мене ще одне питання, звісно, яке ви не задали, це про ДСНС. Так. Дуже багато... Зазвичай я ставлю питання, а тут... Да. Так. Ні, так я не до вас. Ви не задали мені питання про ДСНС. Деякі депутати написали застереження, що хочуть мобілізовувати працівників ДСНС. Так я хочу сказати працівників ДСНС. Мова йде про деяку кількість працівників ДСНС,
які не мають бронювання. Тому що нам починає закидати, що от якщо будуть мобілізовані працівники Державної служби з надзвичайної ситуації, то буде кому гасити пожежі. Я хочу зразу цей міф і ці побоювання зразу розвінчати, тому що нас достатньо сил та засобів для того, щоб всі виклики, які перед нами стоять, на них вчасно реагувати. В той же час частина людей, які можуть допомогти за своєю підготовкою, за своїм фаховим рівнем і за своїми обліковими документами Збройним силам, вони будуть це робити. Дякую дуже. У вас більше нема питань? До вас? Так. Є. Виключайте камеру.